Маленький Даріч – п'ята дитина у родині хмельничан Тетяни та Дмитра Кирилюків. Народився точно у строк – 1 січня. Вагою 3,5 кілограми. 30-річна мати каже, рідкісне ім'я для сина обрала заздалегідь. У мене срок на перше. І я собі хотіла, щоб вже в новому році свіженький відкривав нам рік. І у нас якби четверта дівчинка була. Вже назвали, ну, як дівчинку, але Даріч залишався Дарієм у нас. А це першосічнева Дар'я, перша дитина у сім'ї. Мати дівчинки розповідає, донечка народилася рівно у півдні, відтак жінка ще встигла відсвяткувати Новий рік. Представляєте, вона повинна була родитися 28 числа. Всі предугадували, що повинна взагалі ще раніше, але вона чомусь вирішила родитися 1 числа. Зробила мамі такий подарунок. Загалом у перший день року у Хмельницькому міському перинатальному центрі відбулося 10 пологів, 7 фізіологічних, ще 3 – це кесареві розтини. Медики кажуть, уже другий рік поспіль 1 січня народжується більше дівчат. Хоча за професійною прикметою, першим після півночі чекають саме хлопчика. Так сталося і цьогоріч. Всі ми хочемо, щоб народилась перша дитина, перший хлопчик. Чому так? Не знаю, але всі хочуть. Вже народжувалися перші дівчатки, і роки були хороші, і хлопчики, і роки були хороші. Дай Бог, щоб вони були здорові, тоді буде все добре. Уже традиційно першосічневим породіллям вручили подарунки – так звані пакунки малюка. Цьогоріч це простирадло, м'які бортики для дитячого ліжка, балдахін та пляшечка для годування. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.